У Приютівській громаді оголосили мобілізацію грошей. Так підтримали благодійну акцію «Смілива монета», ініційовану Нацбанком України. Скриньку для збору коштів розмістили у селищному центрі надання адмінпослуг. Прочитали про цю акцію на сайті Національного банку України і вирішили долучитися до цієї акції, так як у нас є в селищній раді центр надання адміністративних послуг, де надається багато послуг і само собою люди до нас, багато людей ходить. До скриньки можна кидати банкноти і монети усіх номіналів, навіть ті, що вже вийшли з обігу. Кошти зі своєї скарбнички принесла жителька селища Олена Іванова. Ну, монети по 5 копійок вони не ходять, а хочемо, щоб вони поміняли і була допомога на ЗСУ. Акцію також підтримали місцеві підприємці, розмістивши скриньки у своїх магазинах. Ми теж, наш підприємець, долучились до акції, збираємо кошти. Ну, тільки почали ми цю акцію, ще я нічого не можу сказати по цьому поводу. Ну, вчора трошки кинули. Всі кошти, зібрані в рамках акції, будуть спрямовані на потреби ЗСУ. Збиратимуть сміливі монети до 31 жовтня на всій території України. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.